продаж алкоголю у Закарпатті заборонений. Відповідне рішення обласної військової адміністрації набуло чинності 1 березня 2022 року. Ну, зараз не на часі вживати алкоголь і розслаблятися. Країна в війні. Тому підтримую таке рішення. Звичайно на часі. Однозначно. Да. Бо в таких ситуаціях це тільки твереза голова. Щоб всі готові були, ніякі навіть антидепресанти, треба розумно мати і голову, і тут. Це найкраще, щоб людей якось не хвилювати. Це позитивна досить така думка з приводу того, що дійсно заборонили продавати алкогольні напої, тому що на даний момент зосереджуватись в тих певних краях, щоб допомогти нашій армії на даний момент зберегти життя цивільного населення і визволити Україну від російських загарбників. Сухий закон під час воєнних дій підтримали і запровадили у всіх громадах Закарпаття. У деяких заборонили продаж алкоголю ще кілька днів тому. Це не цей напій, який сьогодні потрібен для нас, для ужгородців, чи взагалі для людей. Це неправильно. Тому я в доповнення ще підписав розпорядження заборонити на території міста торгувати спиртними напоями. З розумінням, будь ласка, віднесіться. Все спокійно, ніяких випадків не було. У поліції кажуть, перевірятимуть магазини та заклади громадського харчування. Порушників штрафуватимуть.